Шановні журналісти, ну оскільки ми збираємося зараз напередодні вашого професійного свята, Дня журналістики, я хочу перш за все всіх привітати вас з наступаючим святом, побажати всім вашим родинам міцного здоров'я, вам особисто щастя, любові, Божої благодаті, щоб хороших більше матеріалів було з вами зібрано і написано в засобах масової інформації, щоб ці матеріали були, приносили лише користь нашим буковинцям. І ми спільно з вами захищали їх права. Через те, знову з наступаючим святом і самого доброго хочу побажати. Так. Перше, я хочу вас проінформувати про те, що на протязі 5 місяців по дані щодо практики застосування нового кримінального процесуального законодавства України, друге, по відшкодуванню заробітної плати, корупція, вибори, які прийшли, і інші актуальні справи, які були в стадії досудового розслідування і направлені до суду, а я потім відповім на ваші запитання. Любі запитання, будь ласка, задавайте. Так, на сьогоднішній, точніше, на сьогоднішній день було станом на 30 травня внесених заяв і повідомлених. Я прошу вибачення. Кількість заяв і повідомлень, що були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, 6457. Направлено з обвинувальним актом до суду для розгляду 939. Це я всіх кажу. Тому, якщо брати органи внутрішніх справ 919, прокуратура 13, Служба безпеки 3, податкова 4. Угоди про визнання винуватості 39 і угоди про примирення 80. Хочу на таких моментах вас звернути увагу про те, що тримання згідно нового кримінального процесуального кодексу дуже зменшилось набагато кількість осіб, які тримаються під вартою. Десь півтора тижня назад я робив обход, перевірку в СІЗО, в слідчому ізоляторі тимчасового тримання у 67-й колонії в Сокирянах. І хочу сказати, звернути вашу увагу на СІЗО. Якщо раніше, минулого року, було переповнення, близько 600 осіб знаходилось в слідчому ізоляторі, то на момент, коли я проводив перевірку, було 287. Це більше, ніж удвічі. Зменшилося арештованих осіб. Це пов'язано з тим, що інші міри запобіжного заходу були їм примінені. Особисте зобов'язання – 219. Особисте зобов'язання – 219, домашній арешт – 68, застава – 11, ну і тримання під вартою – 85. Це говорить про те, що зараз дуже виважено підходимо, особливо слідчі, які проводять досудове розслідування в органах внутрішніх справ, більше обирають міру запобіжного заходу про особисте зобов'язання і домашній арешт. І угоди про примирення і визнання винуватості, воно прискорюють як розгляд кримінальної справи в процесі досудового розслідування і розгляду її в суді. Це зменшено, як кажуть, навантаження і суддів, і в слідчих. Ну, слідчі прокуратури, навантаження практично невелике через те, що вже на сьогоднішній день
закінчено розслідування 22 кримінальні справи, бо то на 30-та ще за, і з них 19 з обвинувальним актом. В основному це справи розслідуються стосовно хабарництва, як раніше називалося, а зараз одержання неправомірної вигоди. Ну, те ж саме хабар, воно нічого особливого не міняє суті. Стосовно правоохоронців і контролюючих органів. Я на тих справах, яких ми розслідували і направляли до суду, зупинився. Стосовно заробітної плати, заборгованості. Згідно з даним, яких у мене, відверто кажучи, певний і сумнів є, на сьогоднішній день заборгованість по зарплаті становить 118 тисяч 40. Це підприємства, які на стадії банкрутства, Вашківський спиртзавод 105,1 і Державне об'єднання спиртової лікарно-горчаної промисловості 13,1 тисячі. Хочу сказати щодо Арго. Кримінальна справа знаходиться в міліції на стадії розслідування і процес банкрутства. У господарському суді знаходиться ряд, декілька сот позовів. Так що питання рухається, ну, на превеликий жаль, воно повільно. Завдячуючи інформації засобам масової інформації, вам точніше, нами було розслідувано слідчим прокуратури кримінальна справа стосовно директора міжнародного аеропорту Чернівці за невиплату 153 працівникам, які працювали, 5 звільненням заробітної плати, 980 тисяч гривень. Як повідомили, і згідно платіжками, та заборгованість була повністю відшкодована. Зараз, можливо, місячна, я ще дам, яка заборгованість, дав команду вже перевірити і прийняти відповідне рішення. Справа направлена до суду для розгляду по суті. Це по заробітній платі. По корупції. Ну, саме свіже те, що було, що за матеріалами Служби безпеки України слідчо-оперативною групою в складі слідчих прокуратури області і оперативних працівників Служби безпеки України було затримано після вимагання неправомірної вигоди в сумі 960 тисяч гривень. Це вимагання було еквівалентом 120 тисяч доларів, а пряме одержання – це неправомірної вигоди 810 тисяч гривень, еквівалент 100 тисяч доларів США. Заступником голови районної ради одного із районів міста Чернівці від директора ринка за погодження проєкту реконструкції даного ринку. Погодження, це чиновник вимагав ці гроші після того, як до нього звернувся директор ринка, щоб посприяти у погодження деяких деталей, погодження плану, точніше реконструкції ринка, на що він отримав позитивну відповідь при умові, що якщо йому буде надана, виплачена чи дана сума неправомірної вигоди в сумі 960 тисяч. Потім, як кажуть, вони між собою в лапках сторгувалися і підійшли до суми 810 тисяч гривень. Хочу сказати, що щоб не склалася, як хтось може не з вас, а інші люди сказати, що це можлива підстава. На протязі не одного місяця проводились оперативні заходи
згідно рішення суду. Все проводилося. Оскільки депутат, да, гроші він отримав, чиновник, через свого брата. Я вважаю, що дії, протиправні дії його, про винуватість, я не можу слово це говорити, а протиправні дії були доведені повністю. І тому, оскільки він депутат районної ради, мною винесена постанова про оголошення йому про підозру скоєн злочину, передбаченого частиною 5 статті 368 Кримінального кодексу України. Це одержання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Міра покарання передбачає до 12 років позбавлення волі. Сьогодні в суді буде вирішуватися питання щодо розгляду нашого подання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Хочу сказати, що в суді, коли це питання розглядається, суд виносить питання, основно підтримує позицію прокуратури. Разом з тим, у диспозиції статті розглядається питання і щодо суми застави. Це від 800, від 80 до 300 тисяч, до 300 мінімальних заробітних плат. Це десь від 100 від 100 тисяч гривень до 420, оскільки ми знаємо 1147 гривень, поки мінімальна заробітна плата, і от порахувати. Хочу сказати, відверто кажучи, моя позиція, я розумію, що застав можна при незначних сумах виплачувати, ну, вносити заставу. А якщо от ми направили до суду стосовно голови сільської ради за одержання, тоді слово ще хабара, в сумі 130 тисяч доларів США і застава, суд виніс 80 мінімальних заробітних плат, яку було внесено. Якщо беруть такі великі хабарі або неправомірну вигоду, значить є кошти і на те, щоб заставу внести. Ну, це моя суб'єктивна думка. Оскільки є закон, я стараюся дотримуватися і робити все, щоб виконання цього закону на належному рівні було. Так, ще по корупції. Нами направлені скеровано до суду в цьому році так, я перепрошу, щоб... розслідування справа стосовно начальника інспекції з питань захисту прав споживачів Чернівецької області, який одержав неправомірну вигоду в сумі 10 тисяч гривень від підприємця за непроведення перевірки магазину. В березні поточного року між прокурором і підозрюваним укладено угоду про визнання винуватості. Визнав він вину, і справа була направлена до суду. За рішенням, за вироком суду, він визнаний винен за частиною 2 скоєн злочину, передбачено частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України, і призначено покарання у вигляді позбавлення волі терміном на 5 років, і на підставі статті 75 Кримінального кодексу його звільнено від відбування від покарання з випробувальним терміном 2 роки, і призначено додаткове покарання позбавлено права обіймати посади на 2 роки та позбавлення 7-го рангу державного службовця. Також за ту справу, що голови сільської ради завершили розслідування, що одержав хабар в сумі 130 тисяч доларів, ми направлені до суду для розгляду по суті. До адміністративної відповідальності за 5 місяців складено 36 протоколів про адміністративні корупційні діяння, проти 32 за аналогічний період минулого року,
30 розглянуто судами. Я лише зупинюся на декілька, які розглянуті судами. Це інспектор стосовно інспектора дозвільної системи Герцальського райвідділу за сприяння у видачі дозволу на придбання гладкоствольної мисливської зброї одержав винагороду $200 США і 400 гривень. Герцальським судом він оштрафований на суму 1000 гривень. Головний спеціаліст відділу кадрового забезпечення управління пенсійного фонду. Достовірно знаючи, що спеціаліст відділу пенсійного фонду в період вересня місяця знаходилась за межами України, несла до табелі обліку робочого часу про її перебування на роботі. Штраф першочерговим судом склав 850 гривень, прошу вибачення. Державний виконавець відділу ДВС Кіцманського райвідділу, райуправління юстиції, за те, що не вжив заходів примусового виконання рішень та не стягнув обов'язковий виконавчий збір, у зв'язку з чим отримав і достатні грошові кошти в сумі 1230 гривень, обіцяючи закрити виконавче провадження. Рішенням Кіцманського райсуду штраф 850 гривень з конфіскацією неправомірної вигоди 1230 гривень. Відбулись позачергові вибори міського голови у Водністровському, Хотинському, кандидат на сільського голову села Надоли, Сорожнецькому по округу номер 10 до Великокочурівської сільської ради депутата вибрали, Кельменецькому стосовно вибори в району до районної ради. Хочу сказати, що до цих трьох щодо виборів у Хотинському районі, Сторожнецькому, Кельменецькому скарг від учасників виборчого процесу не надходило. Щодо Новодністровська, я не буду говорити результати, ви знаєте приблизні, які будуть офіційно в пресі опубліковані. Щодо скарг, надійшло у ході проведення виборів поступили три скарги на порушення виборчого законодавства, виборчого процесу. 2 червня, це в день виборів, о 14:40 надійшло повідомлення від кандидата на пост міського голови міста Новодністровськ Панчишина Руслана Івановича. З його слів, о 14:40 спостерігач Шевчишин, перебуваючи на дільниці 12:04, мав намір сфальсифікувати вибори. В цей же день о 15:45 надійшла заява спостерігача вже Шевчишина на перешкоджання йому невідомо особи в здійсненні голосування. І буквально через 5 хвилин надійшло повідомлення від Панчишина вже на те, що голова ДВК 12:04 перешкоджав йому вільно пересувати з закритим ділом прохід до вказаної виборчої дільниці. Дані заяви знаходяться в стадії перевірки до єдиного реєстру досудових розслідувань не вносилися. Так, по інших кримінальних справах хочу сказати, що останнім часом у нас буквально за тиждень скоєно аж 4 вбивства. 3 вбивства на побутовому ґрунті, вони розкриті. А про що інформацію ми давали, да? Так, давали. А от учора в першотравеному районі виявлено труп пенсіонерки 1938 року народження. І за попередньою судово-медичним дослідженням трупа встановлено, що смерть останнє настала внаслідок удушення. З місця події вилучено одяг, уламки табуретки, якою, вірогідно, наносили удари по голові потерпілої, наносив чи наносили. Проводяться першочергові слідчі дії для встановлення особи чи осіб, які скоїли цей злочин.
трапилася вчора. 23.05 поступило повідомлення до Кельменецького райвіду внутрішніх справ, що біля села Бузовиця Кельменецького району відбулося зіткнення автомобілів Audi 100 під керуванням молодого працівника ДАЮ області із автомобілем необласного інспектора взводу ДПС з обслуговування стаціонарного поста Новодністровськ роти ДПС при УДАІ ВМВС України і автомобілем Mercedes-Benz 412D. Хочу сказати, що в результаті зіткнення працівник міліції і пасажир, який знаходився рядом, загинули на місці. Виїжджала на місце події слідча група на чолі із прокурором району. Зараз внесено відомості за фактом дорожньо-транспортної пригоди, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Хто винен, хто потерпілий, вже буде визначено в процесі досудового розслідування і після проведення автотехнічної експертизи. От це ще напередодні. Також за вбивство. Це 2 червня було. 2 громадянина в Шевченківському районі розпивали спиртні напої, виник конфлікт між ними. Це по вулиці Воробкевича. І один із них наніс ряд колото різаних ран в життєво важливі органи. Із місця події вилучено ніж. Злочин розкритий, однак потерпілий помер. Хочу сказати, що на всі стараюся повідомлення засобів масової інформації реагувати належним чином. Інколи людям доводиться в процесі, коли провожу прийом громадян або телефонують, кажуть, що прокуратура невчасно реагує інколи на ті чи інші повідомлення. Хочу вам сказати, в зв'язку зі змінами до закону про прокуратуру, ми зараз зобов'язані не так, як раніше було, що я направляв групу, давав команду підлеглим працівникам прокуратури району перевірки самі, щоб негайно виїжджали. А зараз завдання постановлено на проведення перевірки. Завдання пишемо і спочатку повинні провести контролюючі органи. Якщо громадяни чи службові особи, які звертаються, не згідні з результатами перевірки контролюючих органів, значить, тоді вже прокуратура проводить перевірку. Це, звичайно, великий проміжок часу на це, і інколи ефективність перевірки трошки не така, будемо так, яка б дала б позитивні результати, якби це було терміново проведена перевірка. От останнім часом в електронних ЗМІ було опубліковане колективне звернення спеціалістів служби ветеринарної медицини в Чернівецькій області, в якому вказувалось на ряд протиправних дій з боку посадових осіб. 30 травня прокуратурою міста Чернівці і за моєю вказівкою внесено це повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато розслідування. Стан досудового розслідування знаходиться на контролі. Я сказав, що мені через кожні 10 днів доповідали. Щодо Калинівського ринку, не хочу я його повторятися, вже скільки було написано, те, що справи направлені 2 до суду. Зараз розглядається Садгірським районним судом
за частиною 2 статті 364, частина 3 368, це зловживання службовим становищем і одержання хабара, а також за частина 3 212 ухилення від сплати податків і частина 5 191 привласнення страти майна або заволодіння шляхом зловживання службовим становищем. Не хочу більш що детально коментувати, оскільки щоб не оцінили це деякі особи, якщо це тиск на суд. Я вважаю, що до судового розслідування протиправні дії керівника ринку були доведені. Як буде розглядатися в суді, результат ми побачимо. Щодо зміни запобіжного заходу від стримання під вартою на заставу, це було рішення суду, ви знаєте, і це передбачено новим кримінальним процесуальним кодексом України, незалежно від суми одержаних хабарів або неправомірної вигоди. Ну, поставлена крапка вже щодо визнання за державою пансіонату від дитячого пансіонату відпочинку «Юність» і «Зелені пагорби». В даний час такий момент настав, що рішення суду є, воно ще не виконане, оскільки не передано фонду держмайна офіційно воно. І знаходиться ще підпорядкуванні, поки ще тимчасово, у наших профспілках. Хочу сказати, бо до мене звернулися в ситуації цієї, як будь дітям треба відпочивати на даний час. Я висловив свою думку і сказав, що оскільки воно знаходиться на відповідальному збереженні в профспілках, через те, хай вони продають путівки і все роблять, щоб діти відпочивали. Потім уже, коли закінчиться сезон відпочинку, буде належним чином передано до Фонду держмайна України Чернівецької області. Хочу так, ще вас поінформувати про те, що за втручання прокурорів поновлено права майже 1000 дітей. На їх користь відшкодовано 814 тисяч пенсій, стипендій точно. Так лише за поданням прокуратури області студентам Буковинського державного фінансово-економічного університету у березні була виплачена стипендія за грудень 2012 року на суму 517 тисяч гривень. Що ще працюємо? Зараз розпочато прокурором Кіцманського району, вже точніше розпочато і направлено до суду кримінальне провадження щодо секретаря Стрілецько-Куцької сільської ради, якою вносились до офіційних документів недостовірні дані про виконання трудових обов'язків громадянки. Подальшому нараховується незаконна виплата зарплати, що призвело до розтрати бюджетних коштів в сумі 155 тисяч гривень. Провадження за статтями 364 зловживання і 366 службове підроблення. Протягом поточного року в ході здійснення наглядової діяльності щодо забезпечення прав і свобод громадян та інтересів держави органами прокуратури розпочато 52 кримінальних провадження, 100 притягнуто до відповідальності адміністративної 1064 особи. Це все робочі моменти, я не хочу в цифрах вдаватися. Я вважаю, що ті, які моменти заслуговують уваги, я вас проінформував. Ну, і рішення судів про повернуту державу декілька епізодів, 9 гектарів землі. Це визнано недійсно угодою між державним підприємством «Кіцманський ліс» та приватним підприємцем угоду про надання дострокове тимчасове користування земельної ділянки лісового фонду 9 гектарів.
Потім знову ж кінець мені щось воно, як кажуть, не те там. Знову незаконно передали громадянці в приватну власність гектар землі. І суд пішов на зустріч позовним вимогам прокуратури області. Так що це в мене робота коротко, триває. Робота триває. Хочу сказати, що у нас зараз тісна співпраця як з органами влади області, з керівництвом, іншими правоохоронними органами, ОМВС, СБУ, прийшли нові керівники. Я з ними співпрацюю так, як і співпрацював із їхніми попередниками. Головне, щоб люди відчували, що у нас ще й області ще можна захистити їхні права, не звертаючи їх у більш високі інстанції. Так. Будь ласка, в кого якось запитання? Будь ласка, Юрій. Два питання. Після були інциденти останнього тижня. Мамаєвці, Лужани, люди переходили через дорогу. Чернівця вчора переходили через дорогу. І ми чули заяву, і поширили секретаря Чернівецької міської ради про те, що всіх їх відзнято і прокуратура ними займеться. Тобто він фактично вами їх не лякав. Чи є там якісь підстави для втручання прокуратури в цій ситуації? І якою буде позиція прокуратури? Я вже зразу друге питання поставлю. Народний депутат України Іван Зоряк на останніх радіопередачі «Суть речей» вкотре висловив незадоволення позиції прокуратури по цих виділеннях міською радою земельних ділянок і квартир. І в тому числі він там наводить якийсь приклад, що прокурор дали якусь земельну. Значить, хочу сказати з останнім. Стосовно виділення працівнику прокуратури приміщення, написано, інформація була в 11-му році, коли не помиляюся, земельна ділянка 10 соток, і буквально у квітні, чи коли виділено приміщення. Значить, неважливо. Працівнику прокуратури. Значить, 18 червня буде розглядатися це питання на виконавчому комітеті, так? І воно буде скасоване, це рішення. Це я вам обіцяю. Раз. З другого питання, що стосовно переходів, перекриття, я розумію людей, які вважають, що ситуація із з дорогами, іншими моментами нехороша, будемо так говорити. Значить, нехороша ситуація. То хочу сказати, що прокуратуру не треба лякати. Ми тільки приймаємо рішення. В нашому провадженні ніяких немає цього провадження. Якщо в когось і підпадуть їхні діяння під ознаки, можливо, адміністративного провадження, так, то це будуть цим займатися органи внутрішніх справ. Так що... Так. Будь ласка, Петро Кубевко. У мене два питання, але на одну тему. Що у нас такі великі хабарі появилися в області? Це від того, що влада не постійна і думає, що от завтра вона вийде, треба швидко хапнути. І хапають уже голови сільських рад по 130 тисяч доларів. Хто їм дозволяв так багато? Хто дає, вже зрозуміло. Потім шабам 100 тисяч. Але і друге питання на рахунок шабам. Я називаю прізвище, бо ми знаємо того заступника, голови Шевченківської, хтось Печатоневої районної ради. Що він самий мав приймати рішення про реконструкцію того ринку, оскільки я знаю, рішення приймають депутати міської ради. І міська рада. Шабан входить і є головою фракції районної ради оцих дітей від батьківщини. Бо там у цю раду входять діти Віщук, Сільві, Затирки.
ще одного Петро депутата, Манілі Дмитрович, заступника голови обласної ради. Він їх вів до районної ради. Він їх вчить там, що робити, але рішення буде приймати все-таки міська рада. І ці ж депутати міської ради. Хто стоїть за тим великим хабарем, шабан, з міської ради і з міських депутатів? Якщо ви потаємниці слідства не назвете, то скажіть, будь ласка, вони мають відношення до тих ренеатів без батьківщини, що їх були вигнані раніше? Ви знаєте, дякую, Петре Дмитровичу. Перше, з якої вони партії, мене не цікавить. Зараз не буду. До кого спілкуються? Я хочу сказати, звичайно, я згідний з вами, що він сам рішення не приймав. Він вимагав і одержав неправомірну вигоду за сприяння. Яким це було, робилося б способом, у слідства є певні дані, але їх треба провірити, з ким він контактував, спілкувався, і який повинен був результат. Я вважаю, що якщо така сума досить велика бралася коштів, я не думаю, що лише він міг особисто розпорядитися. Або ж це були такі вже шахрайські дії, або щось інше. Досудове слідство вияснить, і якщо буде щось цікаво, я через Олександра Васильовича вас проінформую. Щодо сум, дійсно, ви знаєте, у нас, мене теж, коли я інформую своє керівництво, Генеральну прокуратуру, дивуються, чому область найменша, а хабарі чи неправомірні вигоди одні з найбільших держав. Тут можна по-різному контрактувати. Я думаю, що все-таки моя позиція, що не хочу про другі області, у їх інші керівники, інші оперативні служби. Я думаю, що досить професійно спрацювали працівники ІСБУ стосовно заступника голови ради і ДСБ з ОМВС області. Це, як кажуть, їхня заслуга. Більша. А працівники прокуратури, і я в тому числі, ми стараємося те, щоб слідчі дії першочергові було проведено у відповідності з нормами Кримінального процесуального кодексу України, нового. Бо там є ряд питань, де треба не помилитися. Будь ласка. Зарайський. А ви не цікавилися, звідки така сума могла знайтися у директора РЕМ, який хабара. Тобто, той ясно, що називав, а це каже, що я маю ці гроші. Ну, звідки він має? Два дні розпочато досудового розслідування, слідчить вияснить, звідки кошти. Так, будь ласка, газета «Погляд». Петро Андрійович, два невеликі питання. Перше, скажіть, будь ласка, детальніше про це ДТП з працівником, де їх це сьогоднішнє вночі? Да. Це було поза робочим часом? Ні. Років? Хто? 30 років. І де це відбулося? В якому районі? В якій місті? А я ж казав, Бузовиця, Кельменецького району. Близько 23-ї години. Да, зіткнення, тому що в райвідділі інформація поступила до чергового о 23.05. Зіткнення Audi 100 із Мерседесом. А він був на роботі чи? Так, якраз. Він був на роботі. Да. Молодий. Молодий, 30-річний віком. Так. Да. І друге питання про цей Кам'янецького сільського голову про ці 130 тисяч. Так. 30 тисяч. Ну, всі знають теж, хто це 130, такий. Так. Чи не розвивалися ці справи, як вже було, ну, дуже багато справ у нас про, саме про хабарництво в судах, вони розвалюються. Ну, чому? Навіть, будемо чесними, справа екс-директора Калинівського ринку, вона також, ну, ні, дуже тихна. І от, чому хід? Не залишиться це. От ви розумієте? Умовним покаранням, як викладач економічного факультету, якого теж піймали на хабрі, потім гроші повернули. От ви ж, яка поважна професія дуже. Ну, у вас десь закралося те, що, а чому мало? Чого їм мало дають? Чого мало дають? І через те я хочу по цьому сказати. Наша задача прокуратури, слідства, доказати
зібрати ті матеріали так, щоб у суді була доведена їхня винуватість. Міра покарання, я буду згідний, ну, звичайно, від суми, з рішенням суду. Разом з тим хочу сказати, я нікому не бажаю, оскільки вже я в своєму житті, на своїй професійній бачив, багато чого перебачив. Жодного дня знаходиться, починаючи з ізолятора тимчасового тримання. Жодного дня. Через це давайте, як люди, будемо добрішими. Да, скоїли протиправні діяння. Повинні понести покарання. Безумовно. Ну, скільки того життя? Так, будь ласка. Так, будь ласка, ще, от, яким є статус брата голови, заступника голови райради? Тобто, чи він, через яку? Посередник. Чи він є співучасником, він, бо там сказано, що він підставна особа. Він фігурує... Ну, як брата підставна особа, рідного брата. Значить, він проходить у нас як свідок. Поки що. І, ні, чому поки що? Я можу сказати, що йому брат доручив отримати пакунок і передати йому. Оце є функція. З його слів він не знав, що це таке. А далі? Слідство. Так, будь ласка, урядовий кур'єр Саченко. Да. Чи є у вас претензії до діяльності авіакомпанії «Буковина»? І чи не було потрапляла ця компанія в полу зору Ні, ви знаєте, не було. Я розумію, що це ви хочете сказати із заявами Департаменту Сполучених Штатів, що абсолютно у нас ніякого даних, це приватне підприємство, і в нас воно фактично не працює, воно за кордоном. І власник, наскільки мене правильно інформували, не той іранець, в свій час ще до моєї призначення роботи, коли в 90-х роках це воно було розділено так майно в лапках. Да. Бренд Буковина у світі тепер знає. Добре, ще молодим. Тут ви говорили про департамент ЖКГ і про вулицю ентузіастів. Ви могли би сказати, кого із посадовців там підозрюють? Поки ще нікого за факт. І чи не пов'язано за фактом? Не звільненням, а чутками про звільнення Ярослава Кушнірова? Та ні. Я хочу сказати, ви знаєте, це на підставі матеріалів, які знаходять контрольної ревізійної служби, і ми дивимося, які в матеріалах є приводи і підстави для внесення їх в ЄРДР і розпочати досудове розслідування. Так що, поки воно лише розпочато, про підозру нікому не об'являлось поки. Так, будь ласка, що ти? Нещодавно наша газета виграла Чув, читав. І от коли нам надіслали всі позивні заяви, документи за Обленерго, ми виявили там дві довідки з персональними даними, з паспортними, з датами народження, про склад сім'ї. Тобто Обленерго отримало довідки на двох осіб за цієї версії, з ЖРЕПу 14-го і з регіон центру. Ми два рази зверталися до прокуратури. Так, нам надали відповідь, що щодо порушення, на думку заявника, так, вимог закону України про захист персональних даних, направляють, я так розумію, що в регіон-центр. Тобто прокуратура не вбачає злочину в тому, що Обленерго невідомо яким чином отримав оці довідки, про які люди навіть не знали, про склад сім'ї з їхніми персональними даними. Виходить, ну, що будь-хто може взяти будь-кого дані персональні і використати собі в будь-яких цілях. Порушення чи протиправне діяння. Значить, стосовно цього, Олександр Васильович, так, я візьміть копії і конкретно до прокурора вам відповідь надамо. У вас є. Ну, в мене особисто немає. То... Добре, хорошо, да. Візьмемо. Так, Сергій Зразький, будь ласка. Прокуратура якось реагувала, ну, справді, оці події, які відбулися останнім часом стосовно наших доріг і акцій протесту, спонтанно, тому що народ вже просто справді не витримує. Там, наприклад, навіть чуть не поранив якогось чоловіка в Мамаївці, лежав.
вам туди кинути. Я про інше кажу, чи прокуратура може якось сама ініціювати якісь позови проти влади, чи вона боїться трогати навіть в таких моментах. Це ж небезпечні речі, це ж національного значення вже трагедії можуть виникати. Дороги міжнаціонального сполучення ніхто не реагує, розумієте? Ну що залишається людям? Якщо органи правопорядку не реагують, то люди змушені просто самі якось реагувати на ці речі. Чому прокуратура мовчить? Ви знаєте, ні, прокуратура не мовчить. Я хочу сказати, що по тих фактах, які були предметом перевірки контрольно-ревізійної служби, зараз і Служба безпеки проводить досудове розслідування, це по Герці, по інших напрямках. Ну, щодо цього, дійсно ситуація, як кажуть, плачевна із дорогами. У нас разом з тим, ви знаєте, останнє, дано завдання всім службам провести перевірку на простіті губернатором області, провести перевірку і матеріали з результатом перевірки цільове чи нецільове використання коштів будуть направлені до нас. Ну, я був на нараді, на колегії останній, хочу сказати, підіть, я цього не сказав, кошти вкрали. Треба перевірити, чи дійсно вони викрадені кошти, чи пішли на інші цілі, будемо так. Ну, разом з тим хочу сказати, що ті суми, які обіцяють автодору нашому управлінню автомобільних доріг, чи головному управлінню, багато обіцяють із центру, ну, копійки приходять. Не все, повірте, да, є їхнє велике недопрацювання з боку керівників нашої служби, без сумнів. Не буде належна оцінка дана як зі сторони органів влади, керівників органів влади, так і з нашої сторони. Ну, є ці питання, повірте, що їм... Фінансування. Чому так? Я не можу відповісти, чому таке незначне фінансування нашої області. Я також вболіваю, як і ви, за нашу область. Хочеться, щоб дороги були кращі. От в Вінницькій області, як їжу відрядження, там інша ситуація. Та навіть у Хотині, тобто не Хотині, а в цьому Хмельницької, туди ж боялися всі їхати, ремонтують, а в нас така ситуація. Ще питання. Це про управління капітального будівництва, керівника Карвацького. Ваш колега Олександр Демідов сказав, що порушені справи по факту, тобто не про посадові особи, по факту багато справ, перевірок, є порушення, чи займається цим прокуратура, і чи вже є якесь напрацювання, чи є конкретна людина. По факту це дуже таке воно. Дякую за запитання. Прокуратура здійснює процесуальне керівництво, а досудове розслідування органів внутрішніх справ. Наскільки мене інформували, що на даний час повідомлення про підозру нікому поки що не висунуто і не об'явлено. І вирішується там, згідно даних ревізії, досить серйозні сотні тисяч збитків нанесені. Я думаю, що як буде доведено слідчими про винуватість керівництва, когось з керівництва, про зловживання або перевищення службовим становищем, буде висунуто повідомлення про підозру і справа направлена з обвинувальним актом до суду. Це те, що на сьогоднішній день нікому не висунуто. Так, будь ласка, ще В'ячеслав Мигалюк. В ресторані було вбивство тим азербайджанцем. Так, ліберально. Зрозумів. Азербайджан. Зрозумів. Які перекваліфікували жорстокі вбивства, на деякі варіанти. Ні, там. Ви знаєте, я особисто після того, як справа була розглянута, звичайно, я контролювати абсолютно всіх справ не можу. Ну, щоб щодня всі, які розглядаються судом. Так, я згодний з вами. Ну, коли пройшла інформація,
що він дії перекваліфіковані були на статтю 296 на хуліганство, і я дав команду тоді негайно внести апеляцію. Негайно. І судом спілкувався з судом, не нав'язуючи своєї думки, але разом з тим вважаю, що в його діях, я повторюся, як кажеться на попередній прес-конференції, говорив, вважаю, є і хуліганство, на мою думку, в діях бачаються ознаки злочину, передбаченого частиною 2 статті 121, це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили смерть і хуліганство, це в його діях. Це на мою думку. І так внесело було і подання. Кожне вбивство – це вже є хуліганство? Ну, вбивство було, з різні ситуації бувають, при отягчуючих обставинах, необережності, так що… Хід, я знаю, що він заарештований судом, і в стадії розгляду так, воно, в суді знаходиться. В суді справа. Наша позиція, можу сказати, буде така, при завершенні судового слідства, вже перед дебатами, прокурорська позиція буде просити позбавлення волі. Скільки років вже буде залежати від результатів розгляду судді? Так, Шахда, Юрич. Дивіться, ви казали про те, що реагуєте на заяви громадян, публікації в пресі, приклади наводили цих ветеринарів. Десь на минулому тижні також, може не все місто, але якусь частину міста зворохобили оці події навколо ринку добробут. Ми чули там заяви громадянина Каспрука про те, що приватні власності група депутатів несе якусь загрозу. Я так розумію, що прокуратура має стояти на захисті приватної власності інших громадян. Чи розцінюєте ви цю заяву Каспрука як потребу втрутитися і почати розслідування загрози приватної власності, яка загрожує? Я ще раз. Спочатку провести перевірку органи влади, контролюючої. Куди вам звертати? Контролюючі. Якщо не згідні будуть з результатами їх, тоді до прокуратури. Зараз прокуратура не втручається, бо є порядок втручання. Тому що, щоб не оцінили наші дії, як інша сторона, як тиск на бізнес. Це теж так, Петро Дмитрович, будь ласка. Я все-таки повернуся до наших баранів, тобто до влади. Я її дуже люблю, вона мене більше любить. Знаєте, ви не нав'язуйте свою думку і свої слова. Під час конфлікту у Лужанах і у Мамаївцях заступник голови обласної адміністрації Бурлака сказав, що його не цікавить Україна, його не цікавить президент, його не цікавить, ну ніхто його не цікавить, і він займається тим, що йому приписано там, і більше нічим не займається, і від нього відстали, щоб відстали всі, що це не його проблема. Будь ласка, якимось чином провірте, чим він займається? За ту зарплату, яку він отримує, за ті квартири, які він одержав вже, і за той будинок, який він на Цецину вже добудував. Проводить світло тепер, до речі. І чи не асфальт там, а не на дорогах. Бо він одержав вже догану, він вже одержав за те, що він казав, що він нічим не займається. Але коли він вже не підпорядковується ні президенту, ні державі, ні уряду, то чим може такий чиновник займатися ще? Може вони на якусь іншу державу працюють? Може прокуратура би провівла то все? Куди, на кого Петро, вони працюють? Петро Дмитрович, не провокуйте. Що він казав, я не чув інтерв'ю. І на кого він працює? Да. Він зараз державний службовець і повинен виконувати свої обов'язки. Є, звичайно. Ну, а за які гроші да. Дашну Цесину будує? Ну, будь ласка, ви ж можете звернутися з запитом органи влади, кому підпорядковані, і там дадуть відповідь. Відповідь є. Так що, знову так. Ж таки, якщо хтось, спочатку контролюючі органи повинні. Є порядок певний. Розумієте, втручання прокуратури. Так на все ми теж не можемо реагувати. До речі, зараз ви знаєте у зв'язку з тим, що бажанням України до Євросоюзу вступити, буде прийняти і зміни до
Закону про прокуратуру України. І ті перевірки, які були, які ми проводили в порядку правозахисної діяльності, раніше це слово називалося загального нагляду, їхнє коло буде значно звужено. Значно. Мені б хотілося, я не знаю, проєкт, який буде, хотілося, щоб... Я розумію, що прокуратура, за особисто думку висловлюю, не повинна втручатися у діяльність бізнес-структур, хай вони через суди вирішують спірні свої питання. Однак захист прав малозахищених верст населення, потім неповнолітніх, і охорони довкілля, лісів, природи, я б все-таки хотів, щоб воно залишилося під наглядом прокуратури. Це не просто, що я працівник прокуратури і хочу таке. Я хочу те, що, повірте, прокуратурі, може, не так багато довіряють, якщо в процентному відношенні. Але все-таки ще надіється, що прокуратура, люди можуть вплинути на цей процес. Ну, хочу ще раз сказати, я буду все, скільки буду працювати на Буковині, все буду робити все, щоб прокуратура була, як кажуть, тим органом, яка ще зможе захистити права буковинців. Всім дякую.